якісна реакція на ароматичну нітрогрупу. Ароматичну нітрогрупу у своєму складі містять такі лікарські засоби, як нітрофурал, відомий нам більше як фурацилін, нітразепам, хлорамфенікол, більш відомий як левоміцетин, та багато інших лікарських засобів. Для того, щоб підтвердити наявність ароматичної нітрогрупи в структурі лікарського засобу нітрофурал, який використовують як антибактеріальний засіб, нам потрібні такі реактиви та обладнання. Субстанція нітрофуралу, розчин натрію гідроксиду, вода, штатив з пробірками та шпатель. Готуємо суміш з 5 мл води та 5 мл розчину натрію гідроксиду. Переносимо в пробірку. Підмірюємо 5 мл розчину натрію гідроксиду. Додаємо на кінчику шпателя нітрофурал. Перемішуємо. З'являється оранжево-червоне забарвлення. Отже, ми з вами провели якісну реакцію на ароматичну нітрогрупу в структурі лікарського засобу нітрофурал. При розчиненні субстанції нітрофуралу в суміші рівних об'ємів води та розчину лугу утворюється сполука оранжево-червоного кольору ацесіль. Дана реакція широко використовується у фармацевтичному аналізі для ідентифікації лікарських засобів, що містять у своєму складі ароматичну нітрогрупу.